9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Російські окупанти вночі обстріляли з артилерії Троїцьке на Донеччині. По оселищу, де немає позицій українських військових, бойовики випустили майже два десятки снарядів, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Очікується, що сьогодні до населеного пункту прибудуть представники ОБСЄ. Загалом за добу зафіксовано 52 ворожих обстріли, двох бійців поранено. Окупанти зосередили вогонь на Донецькому напрямі, били у бік Світлодарська, Авдіївки, Шахтебутівка та Мар'їнки. Мирний житель підірвався на міні неподалік Майорська, це під Горлівкою. Молодий чоловік натрапив на невідомий вибуховий пристрій. Постраждалого одразу доправили до шпиталю. Зараз, за словами медиків, його життю нічого не загрожує. Потрапив у полон до терористів, півроку терпів страшні тортури, а тепер змушений доводити це в суді. Така історія ветлікаря з Луганська. І вона в Україні далеко не єдина. Річ у тім, що в законодавстві немає жодної норми, яка б захищала цивільних полонених. Ті, кому вдається вижити і втекти від бойовиків, мусять доводити, що справді були в полоні. А там, звісно, річ довідок не дають. Про унікальну судову справу Поліна Спасенко. Липень 2014-го. Окупований Луганськ. Того дня Олександр Грищенко йшов на роботу до обласної ветлікарні. Дорогою фотографував те, що сталося з рідним містом, коли прийшли терористи. Як виявилося, сама камера і привернула увагу озброєних бойовиків. Забрали фотоапарат, сказали, що мене тільки за ці світлини варто розстріляти на місці. На карті пам'яті були ось ці фото – Луганський та Київський Євромайдани. Олександр завжди підтримував Україну. Чоловіка одразу звинуватили у шпигунстві і кинули до підвалу. Там були люди на милицях, там були люди з явними слідами катувань, з порізаним обличчям. Далі почалося найстрашніше. Терористи вимагали зізнатися, що він – український шпигун. Били і катували. Змусили роздягнутися догола, накинули на руки зашморги, поклали обличчям на стіл, і маньяк почав мене лупцювати відтинком пластикової труби. Він взяв набір польового хірурга, почав робити пропили хірургічною пилкою між пальцями лівої руки. Так тривало півроку. В'язнів ховали від ОБСЄ і навіть хотіли знищити. Надто багато вони бачили. Увесь цей час Олександр вважався зниклим безвісти. У грудні 2014-го його та інших полонених відпустили. Так само несподівано, як і затримали. До Києва він добирався через територію Росії. Зробив рентген і виявилися численні перелами ребер, перелам грудної кістки. Ще трохи лишилися шрами від хірургічної пилки. На лікування травм унаслідок катувань жодної копійки від держави Олександр не отримав. Для цього потрібен статус інваліда війни. А за українським законодавством його надають лише учасникам бойових дій і окремим категоріям цивільних. Ті, хто був в плену, ті, хто, скажімо, потеряв родителі, отця або матері, залишилися сироти, і сім'я втратила кормильця, ті ще не признані як учасники війни. Що він і справді був у полоні, луганчанин змушений доводити в суді. Складність у тому, що прямих доказів у справі немає. Юристи роблять ставку на свідків. Їх двоє – це люди, які були в полоні разом з Олександром. Такий процес в Україні проводять вперше. Правозахисники не виключають, що процес може затягнутися з огляду на його унікальність. І зазначають, якщо справу вдасться виграти, це допоможе іншим колишнім бранцям і багатьом постраждалим від свавілля терористів. Поліна Спасенко, Павло Лисенко, Максим Чеблін. Новини, телеканал Інтер. На адмінмежі з Кримом прикордонники виявили зброю у водія. Чоловік прямував з півострова на материкову частину України. Під час огляду у його автівці знайшли травматичний пістолет та набої до нього. Порушника передали правоохоронцям.
Пожежа в Одеському парку імені Горького. Згоріло кафе ВДВ. Клуби диму було видно за кілометр. Через 40 хвилин вогнеборцям вдалося локалізувати полум'я. Ніхто не постраждав. Як розповіли рятувальники, приміщення було збудоване з легкозаймистих матеріалів, тому вогонь дуже швидко поширився. За попередніми даними, пожежа охопила 300 квадратних метрів території. Всеукраїнське турне львівського сміття триває. Цього разу його виявили на полігоні під Козелцем на Чернігівщині. Місцеві жителі розказали, фури з непотребами, підробленими накладними, їдуть цілими колонами. Даніл Снісар продовжить. Під цілодобовий гуркіт двигунів вантажівок Володимир з дружиною пораються на городі. За парканом автобаза, де протягом кількох років далекобійники зупиняються на відпочинок. Місцеві кажуть, особливо це місце полюбилося іноземним водіям, яким бракує жіночої уваги. А минулого тижня кілька зерновозів зі львівськими та закарпатськими номерами припаркувалися під самісінькою огорожею подвір'я Володимира. Із автівок потягло нестерпним смородом, розповідає пенсіонер. Виявилося, у кузовах замість зерна – тонни сміття. Стоять зерновози, накриті брезентами, закарпатські номера. Я підійшов, хлопці, що ви возите? Та нічого, нічого, ми на парковку. І коли я розкопав, одна машина поїхала, вигрузилася. Там було явно видно, там було сміття і стояв запах. Жителі відразу забили на сполох, викликали поліцію. Поліція постояла навпроти фур зерновозів. Так, я думаю, це зерновози, тому що кузова такі возять зерно. Там навпроти мусоровозів постояли поліція. Вони не прийшли, вони нічого не перевіряли водіїв. За словами місцевих активістів, львівське сміття скидають на цьому невеликому полігоні за кілька кілометрів від селища. Розповідають, за півроку звалище розрослося чи не вдвічі. Тутешній охоронець про львівське сміття ні сном, ні духом. Із Українки до нас я говорю, ну що, офіціально? Ні, ну я откуда я там знаю? Чоловік дав відповідь. Заключений у нас договір з таким-то, з таким-то, щоб нам везли з Львова, я, приміру, цього я не чув. За документами із Українки, а за фактом зі Львова. У цьому пересвідчилися і ми, взявши із купи сміття перший ліпший папірець. Адреса: місто Львів, вулиця Наукова, 104/72. Ще докладна нова пошта. Отримувач: місто Львів. Шукайте, лазьте. Що ви знімаєте? На яку підставу знімаєте? Керівник сміттєзвалища приїхав, щойно дізнався про візит нашої знімальної групи. Те, що сміття дійсно прибуло зі Львова, він заперечує. Тут із Києва чеки, може з Лос-Анджелеса хтось полетів, чеки. Ну, може, да, якщо масово лежать чеки з Львова, на секундочку, це не випадок. Пояснити, чому під виглядом київського гора львівського непотребу підприємець не зміг, бо у нього вихідний. Хочете інтерв'ю? Давайте завтра робочий день. Сьогодні на полігон має навідатися спецкомісія, аби з'ясувати, чи дійсно сміття привезли зі Львова. А козельчани готують заяву до прокуратури. Нікому нічого не треба, тому що все корумповано. Оце страшно становиться. І жити тут, і народжувати дітей. В нашому районі, по-моєму, люди забули про свої посади, про свої обов'язки. І те, що вони обіцяли і обіцяють людям, людей реально витравлюють. Якщо ж чиновники не наведуть лад, місцеві жителі обіцяють влаштувати масовий страйк. Даніл Снісар, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Повернути престиж робітничим професіям вимагають у радикальній партії. Її представники заявляють, для цього слід негайно збільшити зарплати і пенсії робітникам, а молодим спеціалістам давати безвідсоткові кредити на житло. Лідер радикалів переконаний, це єдиний спосіб зупинити відтік робочої сили за кордон. Треба відновити виробництво в Україні, робочі місця, вернути людей. Як вернуть людей в Україну? Тільки підвищення зарплат. Бо в нас всі хочуть бути юристами, економістами. Ніхто не хоче працювати, ніхто не хоче трудовою людиною бути. А чому? Тому що нема достойних зарплат. Тому що обезцінився ідеал трудової людини. Треба трудову людину поставити на постамент, щоб трудова людина була в почестях. Тріщини у стінах, стеля тече і один санвузол на весь корпус. В таких умовах лікують жителів Верховини на Івано-Франківщині. Медики-самотужки роблять ремонт, але стан будівлі лишається жалюгідним. Нове ж приміщення не можуть завершити уже 40 років. Верховинська центральна районна лікарня. Ось ця будівля – головний корпус. Колись вона належала польській агрономічній школі, нині тут хірургія. Поруч інфекційне відділення розташоване в колишній стайні. В палаті вже давно буквально сиплеться стеля. Бо там дощ падає, і вже що ми там не робили, і запінювали, і замальовували, і замащували. Все одно та стелина падає.
Але найгірша ситуація у терапевтичному відділенні. Ці два корпуси збудовані ще в позаминулому столітті. Дерев'яний каркас руйнується, через це всі стіни у тріщинах. Ми кожного року робимо ремонти, але роби не роби, все рівно стіни просідають. У палаті, де лежить Марія Григорівна, прямо біля ліжка величезна щілина. Працівники лікарні заповнили її монтажною піною. Однак з вулиці, каже жінка, все одно задуває. Бо як не заткали би були тріщину, то на мене би був вітер відтуду. Холодно би було. З 9 корпусів лікарні, каже головний лікар, сьогодні лише один придатний для використання. Решта давно підлягають знесенню. Стоїть питання про взагалі закриття тих корпусів. Вони абсолютно непридатні до використання як лікувальна установа. Пацієнтів ми не маємо де переселити. Єдиний вихід, кажуть лікарі, це переїхати в нову лікарню. Будувати приміщення вже почали ще 40 років тому. Але ось закінчити й досі не можуть. Щоб повністю завершити будівництво, потрібно щонайменше 50 мільйонів гривень. Коштів, які би мав район на співфінансування, на даному етапі немає. Але за рахунок коштів обласного бюджету, ну і можна буде з цим проектом йти на Державний фонд регіонального розвитку або через соцекономрозвиток, ну і випрошувати кошти для того, щоб цю лікарню побудувати, закінчити. Щоправда, чиновники не виключають, що процес виділення грошей може затягтися на роки. А чи витримують до того часу старенькі корпуси нинішньої лікарні, прогнозувати не беруться. Магда Краєва, Жанна Дучак, Зановій Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Кім Чен Ын готовий зустрітися із Дональдом Трампом у демілітаризованій зоні між двома Кореями. За інформацією телеканалу CNN, у цьому північного колегу переконав президент Південної Кореї Мун Джей Ін під час зустрічі 27 квітня. Раніше серед ймовірних місць перемов Трампа із Кім Чен Ыном розглядали Женеву та Сінгапур. Очікують, що зустріч лідерів США та КНДР відбудеться вже за 3-4 тижні. Головна тема – ядерне роззброєння Корейського півострова. Близько 200 затриманих, кілька поранених. Так закінчилася першотравнева демонстрація в Парижі. У профспілках кажуть, спочатку це була мирна акція проти реформ президента Макрона в державному секторі. Але згодом до мітингувальників приєдналися ультраліві радикальні групи. Понад 1000 молодиків у масках та капюшонах трощили вітрини крамниць та підпалювали автомобілі. Поліція застосувала сльозогінний газ та водомети. Парламент Вірменії не зміг обрати нового прем'єр-міністра. Єдиним кандидатом на цю посаду був лідер протестного руху та голова партії ЕЛК Нікол Пашинян. Опозиціонеру не вистачило 8 голосів. Владна республіканська партія, хоча і не висувала свого кандидата, обрання Пашиняна заблокувала. Через тиждень депутати знову обиратимуть голову уряду. Якщо з другої спроби зробити цього не вдасться, президент Вірменії муситиме розпустити парламент і призначити дострокові вибори. Нагадаю, попередній прем'єр, екс-президент Серж Саргсян, пішов у відставку під тиском протестів, не пробувши на посаді і тижня. Британія взялася перевірити безпеку усіх колишніх агентів російських спецслужб, яким надали притулок в країні. Про це повідомляє видання The Independent із посиланням на радника з питань національної безпеки країни Марка Седвіла. За його словами, Велика Британія наразі не знайшла відповідальних за отруєння Сергія Скрипаля та його дочки. Однак поліція перевіряє безпеку всіх людей, які можуть бути вразливими. Нагадаю, Сергія та Юлію Скрипалів знайшли непритомними у місті Солсбері 4 березня. Після кількох тижнів лікування Юлію Скрипаль випив. Але з лікарні, а її батько залишається під наглядом медиків. У бразильському Сан-Паулу через пожежу обвалилася багатоповерхівка. Під уламками вона поховала одну людину, трьох вважають зниклими безвісти. У висоці незаконно мешкали близько 150 людей, але скільки їх було всередині на момент пожежі, невідомо. Втім, рятувальники кажуть, більшість пожильців устигли евакуювати. Будівля аварійна, близько 7 років простояла занедбана. Це колишній офісний центр. Причини займання наразі з'ясовують. Розлючений лев напав на власника сафарі-парку у Південно-Африканській Республіці. Хижака довелося застрелити, а чоловік потрапив до лікарні із рваною раною на шиї. За словами очевидців, 67-річний Майк Холдж увійшов до вольєра разом з іншим співробітником. Аж раптом тварина, яка раніше відкрито не виявляла агресії, атакувала чоловіка. Що її спровокувало, наразі невідомо. Якого віку Біг Бен? Яка колонія у 1776 році проголосила свою незалежність від Великої Британії? Та хто відкрив перший ресторан індійської кухні в Сполученому Королівстві? Це лише невеличка частина тих запитань, які має відповісти охочий отримати британське громадянство. Чи зроблять виняток для нареченої принца Гаррі, американки Меган Маркл? Про це дивіться в нашому сюжеті.
Лічені дні лишилися до королівського весілля принца Гаррі та американської акторки Меган Маркл. Наречена обирає десерти, приміряє сукні та вчиться носити капелюшки. Хоча мала б із головою поринути у британську культуру та історію. Адже попри свій майбутній королівський статус, щоб отримати британське громадянство, американці доведеться складати тест і відповідати на запитання, на які й самі британці іноді не знають відповіді. Романи Чарльза Дікенса «Великі очікування» та Олівер Твіст, так? Так. Не Гаррі Поттер і не Гордість та опередження. Ні, ні. Правильно. З якою країною Великобританія воювала під час Кримської війни? Туреччина. О, Росія. 58% правильних відповідей. Вау, я провалив тест. Чесно кажучи, я здивований. Чому ці питання такі складні? Я б ніколи, тобто я вивчав історію у школі, але ці питання якісь дурні. Кожен, хто хоче отримати британське громадянство, має складати тест «Життя у Сполученому Королівстві». Загалом у ньому 24 питання, але їх підбірка для кожного окремого респондента випадкова. Тобто зануритися у британську культуру, історію та усі інші сфери доведеться із головою і надовго. І попри те, що американська акторка та майбутня дружина принца Гаррі вже так полюбилися британцям, її це випробування також не омине. Меган справді доведеться складати цей тест, якщо королева власноруч раптом не змінить правила. Це вимога, і вона не виняток. Одруження із членом королевської родини не звільняє її від загальноприйнятих правил отримання британського громадянства. Торік тестування намагалися скласти 134 тисячі людей, і 48 тисяч з них його провалили. Я думаю, що більшість британців будуть збиті з пантелику цими запитаннями. По-перше, їх надто багато. По-друге, з-поміж них є дуже, так би мовити, локальні. Приміром, яке найбільше джерело прісної води у Британії? Або яка частина Шотландії належить національному парку Лох-Ломонд і Тросахс? Я мала усе це вчити, при цьому я не впевнена, що всі британці знають про це. Перескладати тестування, на щастя, можна скільки завгодно. Один респондент намагався скласти його аж 60 разів. А от чи вдасться майбутній герцогині отримати британське громадянство з першого разу – питання відкрите. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Ну і про погоду на сам кінець. Сьогодні в Україні буде рекордна спека. Майже по всій території температура сягне 30 градусів. Для порівняння, в Іспанії та африканських Марокко, Алжирі і Тунісі лише до плюс 16. В західних регіонах України сьогодні можливі дощі та грози, але синоптики кажуть, вони будуть короткочасними і типово літні. Більше новин буде у випуску о півдні. Ну а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра.